буде завішена на стіні, а у стіну буде робити ціля, то вже нікого не інтересує. Образно. Михайло Михайлович, якщо образно, то схема це є обов'язок громади мати територіальні громади мати таку схему. Її треба розробити. Немає проблем. Тому вже питання, хто буде залучений до того, да, чи якось. Так, може розробляти якесь... або є підприємства, які розробляють, так. Чи які мають відповідну ліцензію. Ну, бо і цілий ряд громад вже почали розробку цих схем. Я так розумію, що держава на рівні, скажімо, такої схеми, вона хоче мати аналітичний такий аналіз, і це може бути подальшому сприяти тому ж будівництву того ж заводу. Ми всі розуміємо, що завод в ОТГ не побудують. Так. Тому що це для нього не вигодно. Ні один інвестор не прийде на ОТГ. Ніколи. Сугубо на ОТГ. На одне. Таких малих сміттєтворобних немає. Немає. Тобто на Закарпатті треба їх два. Да. Грубо. Для того, щоб все сміття забрали. Я це чув, але вже знаю, що вже уявно. Ну так, чи він є то сортувальне, то не перероблено. Ні. Ага. Сортувальне. Сортувальне на рівні. А чому, розумієте, я так розумію, що держава хоче на рівні, скажімо, кожного ОТГ має таку, мати таку аналітику, яка в подальшому дасть, може десь, я так думаю, що це буде один із шляхів. Добре, що в нас на даному моменті є, тепер, бо треба просто нарисувати, ставимо на голосування, хто за, прошу підтримати. Наступне про внесення змін до програми території благоустрою території Виноградівської міської територіальної громади на 2021-2023 роки. Чому я прийшла Вікторія Юрійовна? Ну, це продовження цієї теми для того, щоб можна було розпочати або десь якісь кошти залучити для розробки цієї схеми. Є у нас програма благоустрою і додаємо, якщо погоджується, один запит розробка схеми санітарної чистки. Може, на якому чатують при нагоді. Будь ласка. Тоді став. А є необхідність на цю сесію я включати, чи можна почекати на наступну? Це питання друге про внесення змін до... Якщо можна на цю. Тоді є то, що зайти. Сесію рекомендувати. Сесію включити в порядок. Хто за? Зараз, звичайно, Михайло. Ти розумієте, в чому діло? Раніше царство небесної ради займався цим. Дерева. Ну, тепер не знав, у кого це заніме. ЖКХ. Добре. Значить, діло в чому? Діло в тому, що за кооператора у аварійному стані дерева, хоч би і почистити. Люди там вавкають одні урішти, другі не урішти. У молодім пень лишиме, уже не буде і дерево на місці, або і аварії. Спеціалістів багато. Ну, усі кожен своє, менш важливо, але це треба рішити. Друге, на цвіточному ринку половина, більше ні, половина. Михайло Михайлович, не менш важливо, воно важливо, тому що там дійсно ситуація така. Частина людей хочуть вирубати ту вербу, частина кажуть, а нам треба ті. От ви там ними керуєте, треба... Я би вже керування, я вже казав, що іди рубайку, постоїть, я дам гроші, умолодь, оби дерево вило, тому що не... Менш важливо. Але тут уже питання не про вирубати, тут треба пропрацювати з людьми, яким шляхом все рухати і тим все рухати. Я годен не зібрати людей на об'яву покласти, що буде збори. Збори, то будинкові збори. І роз'ясню людям уріжами. Або кажу вчора, що єдна часть, була час я роз'яснити, будь ласочка, завжди готов. Просто я не знав, кого то має за тим займати. Або я не оці дякину не робив. Ради звертаються жителі або підприємці, будь-хто звертається. Ви так само маєте право звертати. Я сам хочу сказати, я. То є нахворяне. Можете то зробити. Як громадянин міста маєте право звертати. Прошу. Як просто, як громадянин, житель міста, навіть можете звернутися, що то треба вирішити. Та звернутися, я маю в виду звертатися, то такою ж звертайся. Я вам розкажу, порядок. Створюється комісія, розпорядження голови, створюється комісія по обстеженню тих зелених насаджень, чи потребують чи не вирізки, чи санітарної. На підставі комісія створюється розпорядження міського голови.
Держлісгоспа, представники флори, від нашого відділу обстежується і потім складається акт обстеження. Тобто, чи потребує, якщо дерево вже старе, сухостійне, або там гілки зашкоджують, або йдуть там на дах будівлі, що може аварійно небезпечні ситуації, то відповідно складається відповідний акт. На підставі того на рішення виконкому виноситься про надання дозволу на вирубку або на санітарне оголошення. Комісія складається на кожен окремий, це комісія це постійна. На кожне дерево комісія. А не можеш комісії мусити создати, так що ми на пару місць понекали. Ні, комісія на кожен окремий випадок, постійно діючої комісії бути. Є порядок видалення. Що пам'ятаєте, ми десь говорили, що ви всі докупки. Хочете слово? Ні. Я би хотів сказати, що колись ми говорили, що після прийняття правил благоустрою у нас в місті зміниться ситуація з тим, що ми почнемо відштрафувати тих, у кого немає договорів. Я би хотів від когось з представників міської ради почути відповідь, на якій то стадії і які результати. Дивіться, були прийняті правила благоустрою. Зараз якраз готуються, є вже проект рішення виконавчого комітету, яким посадам, яким саме людям, тобто старости, представники АВ, представники УЖКК, тобто перелік посад і прізвище я побачив, кому надаватися будуть ці права. Виконком має їх уповноважити рішення, і після того вони почнуть складати, адміністративна комісія, вона діюча. Тобто ці протокола, які будуть складувати ті люди, які будуть уповноважені, будуть попадати в адміністративну комісію, і так має воно запрацювати. А сама схема, як воно запрацює, тобто? Я ж говорю, дивіться, на селах це староста буде уповноважена особа. Вон, староста може складати протоколи. У нас будуть зараз представники УЖКХ, тобто це може бути не одна людина, дві-три, кого подасть УЖКХ. Так само АВ, флора, наші представники відділу житлово-комунального господарства. Це всі будуть перелік осіб, яким буде надано це право складати протоколи. І по часу. І по часу у нас виконком, не знаю, може через тиждень, і воно думає 2-3 тижні. Представникам міліції не треба, буде когось заставити. Ця особа вже буде уповноважена виконкомом, тоді не потрібно, а ця людина може сама справити. Добре, добре, там є проблем, ви ж просто раніше було таке, що без міліції? Орган місцевого самоврядування має, лише має бути уповноважений виконком. Що ми на сайті міської ради оголошення давали, що так як розроблені правила благоустрою, рекомендуємо жителям там і по мусору викласти договори і все, і дотримуватися там далі до 1 вересня. Після цього терміну ми самі говорили, що дай людям час, притягатися до щоб вони ні, та просто якщо є, то може би ще підключити депутатів, каже, би десь і розповсюдив, і то, щоб люди були десь і готові, бо чесно кажучи, ну так, я не хочу казати, його дивиться дуже обмежена кількість людей, які десь, ну, депутати дивляться, ще хтось може дивитися перед сесією. Оголошення можна розпечатати на кожну вулицю покласти. То не така велика проблема. Так, в формі листівок. Кож буде, зараз буде так, обисти були, кажемо, срок там на місяці, два місяці, перехідний період, будуть предупреждатися, то, а далі треба буде люди добрі на себе прикарати. Ну, питання сміттєзвалища, думаю, були ті, хто такі, в якому руслі ви бачите десь в напрямку руху виноградного трону, виноградівської ОТГ. Ви зараз кажете, що два завода, а що нам? Ну, завод, ніхто не прийде чисто побудувати сміттєпереробний завод у Виноградово для виноградівської ОТГ. Ні, ми не говоримо, хоча би то, що робить вже там Столярська ОТГ. А якби гіпотетично, як каже міцій борт Ігор Васильович, дуже гіпотетично, якби були такі заводи, там ми б брали в нас цей мусор, що, ну, сміття, що ми збираємо, як Ханузон, такі фірми резиметують на наше сміттєзвалище, усипалитеці, вони б його так і брали. Це, може, би були якісь критерії уж. Ви нам сяк-сяк-сяк, сякоє-сякоє даєте, а остальне перебачте, там собі композируєте, чи щось робіть. Я лише просто звітав, бо не розумівся, уж як то буде. І зметались ми увоза, повезли, усипали джиджі. Ну, то знаєш, що є потреба у
сортуванні сміття. Ну, це однозначно, це майбутнє, тому що гамбузом рано чи пізно перестануть. Так, оце майбутнє вже ми 10 років, коли тут це мусолить це діло, а люди не стануть. Те, що в області буде два переробних заводи, ми зможемо надіятися. Розумієте, є заяви обласного керівництва, що є такі бачення, але вони наперед це не анонсують, де буде, щоб не було супротиву місцевого населення чи що. Є, от я одне чув, що це біля Мукачева буде і, можливо, і буде завіз з інших готелів. Це одно з них. Там говорили, що однозначно не буде. Ну, я не знаю, спалювальний завод запустити, він був рентабельний, там треба тонни і тонни сміття. Ми цього полігону слухали, там виходило, що ви говорили, прикинули сміття, якось 2 години, ну 3 години поробить на тому мусорі, на даний момент, що є, а далі не буде чекати, носити, бо інакше й буде. Ну, а бо й ми за 2-3 години чекали, чи хто, що в Мукачеві буде, то спалювальне все. А ми будемо чекати, тому що спалювати. При правильній переробці ми маємо 60-80%. Ну, 60%. Якщо правильного сортування, 40% залишається. Але 40% залишати кудись так. За щось платити, за те, що від нас забере. Треба виходити з нього, є там вівтор сировина. Є таке, яке може спалити. Є таке, яке ухо зновати. І лише частка, навіть 20% тих, бо було тих, яке буде перегнівати. І до того добре, то все перебрати. А чи є в нас? По цьому тоді питання. Ну, та й все розговорити. По сортуванню, що як би завести? По сортуванню є, але нам дає пропозиції сугубо тут, при мікрорайонах, уже десь вони ставлять окремі сортувальні ці. Так само десь вони хочуть розповсюджуватися на селах, але теж на таких місцях ставити ці контейнера, де люди зможуть пластик, скло окремо вивезти. Ну, такі бачення є в них, але я зараз не говорю за ці, які десь... Ми їх запросили тоді на слідуючу комісію і попросити, щоб вони нам щось розробили. Хоча би таке. Так само, як ми запросили газове, якщо б у вас ці були питання, ми б їх запросили. Ні, але я тепер кажу, що ви кажете, що десь у них є бачення, щоб ми могли людям доносити, може би, на слідуючу комісію, коли буде перед слідуючою сесією. Може, ми можете газове просити і їх запросити. Може попросити їх, щоб вони нам вже до того часу підготували яке їх бачення, що якесь там орієнтовно, щоб ми потрохи рухалися. Бо якщо їх не дергати, то я не думаю, чи в них буде зображання. А може, розумієте, всі матеріали вторинні, ота бумага, тот пластик, воно досить файно має ціну купочку. Може би когось простимулірувати, може би... Ви казали, що ви сьогодні... Я розумію, бо я не хочу усе охватити, бо натюрку забити, я часу не маю, чесно вам говорю. Ну так, робило би це, бо... Самі знаєте, що тут таке. Дві часу ввечері позвонили, пробували, ну... Ідеш робиш, мусиш таке робити. І все, ото, гінь тут того, мушу ти чинити. Бо мушу, підписались, сиді, роби. І ще собі завадити, я просто говорю, що може би оголосити якийсь конкурс. Ось міська рада поучаствує. Це міська рада хоча б, кажім, якби чоловік взяв кредит на того, щоб вирушив роботу, ось там помогти йому якісь проценти. Ну, щось допомогти, аби все рушило. Створити, дати місто, де той буде, щось, аби заінтересована громада була в тому, щоб почалося збирати. Воно гроші стоїть, конкретні гроші стоїть. Просто треба рушити. Люди, ви самі йшли, ми оби люди, є люди потрібні, прошу пробачення, люди котрі змішують у контейнера. Просто йде свідомі, все змішують. Коли появиться то, що торсировину беруть за гроші і розрекламувати, повірте ви мені, що то стройними рядами не стигули. Бо гроші ото, самі великі стимулятори. Дивіться сюди, якщо наставити контейнера на різне відсортування, не треба люди не платити, люди будуть самі носити. Я не маю річ проти, найбільше. У нас проблема, що у нас, що Алена клав контейнера на пластик. Так. Це одно. Друге, надіятися, що наша Виноградівська ЕТЕ побудує навіть сортувальний цей завод, як я думав, то дуже маленький, тут кошти немає. Значить, все в мінусові 30 мільйонів. Тобто, треба озадачити Ужика, але ми розставили чим побільше цих контейнерів, ящики на відсортування такого матеріалу. Допустим, я рахую, що у нас у ЖКХ ззаду є достатньо територію, щоб то все зберігати, і де вони то будуть відправляти, вони прекрасно знають. Тоже бачить.
бачення дуже хороше, не за те, щоб мати декларування. Добре, наступну комісію, якщо ви бачите, що ви наставили, як помітці за пару днів до... Все треба запросити. Я живу тепер у одному домі, і мені дуже приємно було, коли я побачив через 2-3 дня ящик на пластику. Саш, воно все правильно, дуже. Але це поки що є ще біля багатоповерхових будинків, це раз. По-друге, якщо АВ або ЖКХ зробить сортування, то їм треба передбачити різні види баків. Ну, наприклад, я в себе сортую, сміття зменшилося більше, ніж у 2 рази. Тобто я плачу за повний бак, а здаю його раз у 3 тижні під це розбирати. Тобто тут вже й об'єм вивозу має бути якийсь. І відповідно і машина такого вивозу, бо машина, що вивозить, це не вивозить. От я почав сортувати, я вожу в мікрорайон, бо ми там поклали це. Машина своє на баки, маніпулятор. А в мене вдома практично бак тепер набирається 2-2,5 тижні, то, що було кожен тиждень вивозили. Ну, тобто мені зараз не треба. Ну, бо об'єм це зменшує, бо пластики не є, а пластик об'єм. Мені зараз вже треба не 120 літрових, а мені досить буде 50 літрових. Звісно, якщо ви на цьому заробляєте, то я теж хочу платити менше за те, що я сортую. Я думаю, що більшість людей, ну, фінансова складова буде сама правильна, зацікавити людей почати сортувати. Тобто, якщо людина буде бачити, що може ідея хороша, треба почати з малого. Обговорювати щось без цих, ну це... Пікотретних баків, де їх розвести. Повірте, не всі люди свідомі, не всі будуть сортувати так, як є. Коли буде сортувати? Молодяж іде, молодяж! Сума 300 гривень і 150, дуже многі люди думають. То я з ним дозволю. А в селах сортувати і мусорні бачки такого по пластику? Можна і то розробити. Місця для розташування тих контейнерів. Побачити, як воно запрацює. Сортують, не сортують. От та схема санітарної очистки, якщо є село, там є роздільні контейнера. Це має бути на схему нанесено. Це можливо при розробці тої схеми найняти якусь спеціалізовану організацію, яка прорахує кількість вироблення того чи іншого виду сміття в тому чи іншому населеному пункті. Бо того треба логістика. Папір треба вести окремо, скло окремо. То, що перегниває, окремо. Я рахую стільки грошей дістає в ЖКХ із міського бюджету. Вона змусить купити. То чого той нам може? Частково ця робота буде. Допомогти чоловікові в чомусь, і треба до чомусь допомогу. Річ у тому, що збір, наприклад, якоїсь спеціальної такої вторсировини, в принципі, це вже давно придумано по малим, ну, я маю в виду по дворогосподарствам. Допустим, останній вторник. Проїжджає машина, ну по вулиці, там не знаю по якій, збирає бумажки. Перший вторник вона збирає скло. Це вже давно всі придумали. Просто якщо мешканці знають, що в останній вівторок місяця буде машина, яка буде збирати бумагу, людина виставляє там коробки, які вона там за місяць не збирала. Тобто це не треба забирати велосипед, це все є. Якщо хтось приїхав і забрав. Я говорю про те, що не про контейнери. Так само може бути скло, там останній. Проїжджає просто машина, якщо це картон чистий, якщо це не вогневий автобус. Або то треба вести роз'яснювальні із людьми, лише говорити треба роз'яснювати. Якщо його хтось забере, наприклад, той же Соломко, то раді Бога, що людина не виставить. Укладу або інформувати, проводити з людьми бізнес.